Більше, ніж, наприклад, на тильній стороні стопи. А чого вони там є? Як ви думаєте? На що нам стільки туди Господь Бог дав точок на підошву? Ми повинні ходити босичком. По траві, по землі, по камінні, по підлозі дома, да? У кого так ці думає? Бог. Навіть ви в хату зайшли і в тапочку шпи-шпи. Вместо того, щоб стимулювати підошву. Ну хоч дома вже стимулюють. Я вже не кажу про те, що ви повинні взимку по снігу ходити босяком. Ой-ой-ой-ой, прийшов навчити глупостям. Цивілізація в нас була взуття. Взуття. Це якби з одної сторони нормально, з іншої сторони нас обікрали стимуляції. Кожного дня ми через стопи повинні отримувати стимуляцію для, ну, перше, для спілкування з середовищем, в якому живемо. Людина, яка ходить багато по землі, ну, вона адаптується до природи, до погоди, до всього. І вона менш на все реагує істерично. Ну, істерики немає, де. Друге, стимуляція через стопи визиває гармонізацію внутрішніх органів. Сама дешева, сама проста процедура оздоровлення на, ну, в домашніх умовах. Для дітей, для людей похилого віку, для тих, хто після хвороби, дуже хворий, не дуже хворий, здоровий, для всіх. Це апарат для них. В одному апараті 5 задач, які вирішаються одночасно. Ви робите один масаж одну годину, 5 задач на всіх напрямках. І до цього ви не одну з 5 задач не робили. Скільки коштує цей апарат, щоб залишитися на двох ногах? Скільки? 10? Чого? 10? Це ціна. А скільки цінність? Я кажу сьогодні людям з діабетом. Розслухайте. У вас є діабет? Так, перше. Люди, там діабет, наприклад, у дорослих. І виникає у дорослих, я кажу. Так, беру вас. Ви робите те, що я кажу. Через півроку у вас діабету нема, і ви залишаєтесь на двох ногах, і я вам зараз поставлю підпис, що гарантую. Ви на мене дивляться. Як так я можу казати? Як я можу давати гарантію? Правильно, то що я знаю силу цього апарату, я знаю то, як організм реагує на турботу про нього. Реагує організм? Реагує. Да. Всі реагують на турботу. Якщо на землю плювати, земля на тебе плюне, да? А якщо її підмітати, прибирати, то вона тобі дасть те ж саме. Дітям то ж саме. Даєш їм добро, вони добро вертають там. І так далі. Жінки купив, чоботи, так вона ж... Все, вже не відьма. Шуткую, ні, маленька добра. Турбота про ноги, апарат Доктор Плюс, абсолютно з гарантією, навіть при діабеті. Якщо вже діабетики знають, що у них ноги – це фактор ризику, всі знають, що не можна там поранити ногу, бо можна залишитись без ног і так далі. То я сьогодні гарантую, кажу, дивіться, у вас діабет, ви берете тільки цей апарат і вже залишитесь на ногах все життя. Все. А якщо порахувати, скільки діабетик витрачає коштів на 2 неділі стаціонарного лікування. Ну, я маю на увазі якісне таке лікування. Скільки, як ви думаєте, хтось з вас лягав так нормально полікуватися з діабетом на 2 неділі? Скільки це коштує зараз? Навіть 3 тисячі я лежав, у мене діабет другого типу. 3 тисячі в день? Ні, за 10 днів. Ні, то мало. То вам не назначали всіх, що на препараті. Не знаю. 10 тисяч 15 за 2 неділі. А я на таблетках, на інсуліні. Ні, якщо я маю на якісне лікування, там, з алкосерілами, з актовігінами, з поліпонами і так далі, те, що капають по вені, ну, в критичних станах, щоб вже було добре, то десь за 2 неділі треба влити в вену 15 тисяч гривень. І так два рази на рік. І так кожен рік. А апарат цей скільки ціна йому? Навіть 10. Ну, розумієте, це менше, ніж за 2 неділі один раз покапав, і тобі на трошки стало краще, а далі знову так само.
Ти береш один апарат, працюєш, за півроку виздоровлюєш від діабету, ти вже заробляєш цим апаратом. Ти заробляєш, не стало хвороби, ти ж заробляєш. Да, ти вже з ним заробляєш, плюс, плюс, плюс. Ти заробив собі 20 років додаткового життя або 30. Заробив собі активність. Нормально мозги працюють, ти активний, ти... За тобою не треба уход там, дітям організовувати. Похилому віці. Я планую свою старість, тому що я на старості перше не хочу, щоб за мною хтось там повинен був слідкувати. Я хочу бути самостійний. Для самостійності мені нужні, потрібні ноги, дві, серце, щоб я не знав, з якої вона сторони, справа чи зліва, і голова. Так? Ну, мінімум. Ну і не бути самому. Так, вдвох. І все. От якщо вдвох, у того і того голова нормальна, серце нормальне, по дві ноги, що нам ще треба? Щоб у дітей було все хорошо. Все. Так я хочу жити. Нормальний план? Одобрюєте? Можу написати. Треба працювати тоді. Треба працювати. Така старість сама по собі не приходить. Фізично моментально. Треба працювати. Не треба ждати, чекати там, що здоров'я буде і в 70, як і в 50. Ні, так не було. Особливо там після 40, після 50 люди вже надбали собі, мають вже здоров'я мінус-мінус-мінус. А треба в плюс. Сьогодні ми бачимо по центрах таких, в різних країнах, абсолютно в різних культурах, в Африці, в Індонезії також. Тобто незалежно від культури, люди приходять, беруть такі апарати в руки і добувають собі здоров'я своїми руками. Назавжди. Тобто це здоров'я, воно ну, нікуди потім не дівається. Ти його підняв на якийсь рівень і все, на цьому рівні підтримуєш. Це називається якісна профілактика. Бо те, що називали раніше профілактикою, ну давайте ще останнє, що я спитаю. Профілактикою ви раніше займалися от, хвороб, чи ні? Ні, не займалися. І фактично не було. Балакать про неї балакали, але із профілактики у класичній медицині залишилися тільки щеплення. І то під великим питанням, як і щеплень, і календарі і так далі. Все, більш нічого. Курорти так само пішли. Ну, курорти то вже не профілактика. Щоб профілактика на курорті відбулася, на курорті треба жити. А дві неділі чи три неділі за рік поїхав туди, так би підтягнув, але ж ти з роками здоровіше не становишся. Я ж бачу тих людей, які постійно їздили на курорти. Через 10 років у них здоров'я падає, через 20 падає, через 30 падає, хоча вони їздять на курорт. Курорт – це добре, але курорт треба мати в себе вдома. Курорт вдома – це якраз усі обладнання 100+, весь комплект, здоров'я, як вам його називають, комплект. Це курорт настоящий, справжній курорт. Причому для себе, для сім'ї, і для дітей, і для внуків. Окремо хочу сказати про культуру, яку треба нав'язати. Якщо ви вже сюди ходите і вас здоров'я поправляє.